Всім привіт! Сьогодні дуже коротенький лайфхак для того, щоб ваші котлети завжди були найсоковитіші і з них прямо таки буде витікати сік. Ще цей спосіб допоможе, щоб ваші котлети зверху не тріскались, якщо таке буває. Все дуже просто. Для початку ми формуємо котлети, як зазвичай. Я це роблю двома ложками, а можна руками, як ви звикли. І потім нам знадобиться яєчко. Можна використати просто білок, а можна ціле яєчко, як я. Трошки посолила, підбила виделкою і змащую котлетку яєчком. Просто намащую зверху. Це насправді дуже швиденько виходить і викладаю їх на пательню смажитись. Яєчко швиденько схоплюється і не дає соку витікати назовні. І саме тому котлети не розтріскуються, тому що яєчко перше просто моментально запікається на сковорідці. І тоді ваша котлета виходить найсоковитіша всередині, взагалі не втрачає свого соку. Я думаю, вам сподобається даний лайфхак. Це дуже просто, дуже швидко. А з вами, як завжди, був Кекс, друзі. До нових зустрічей. Па-па!